що перше спадає вам на думку, коли я кажу Чіп і Дейл? Я ставлю на цих хлопців. Але, звичайно, другими будуть ці мультяшні рятівники-бурундуки Чіп і Дейл. Що, якщо я зроблю? Я помішаний на горіхах. Добре, добре, мені подобається. Дісней презентує. Я просто хочу нагадати вам, хлопці, що сьогодні зранку я буду на Фенконі. Гей, обережно! Я підтримую себе в формі і маю новий модельний вигляд. Вам не здається, що шанувальників тут сьогодні було би набагато більше, якби Чіп був разом із вами? Я давно про нього не думав. Треба буде подзвонити, подивитися, як у нього життя. Життя лайно. От чому вам потрібна гарна страховка. Повідомлення на моєму відповідачі мені таки не подобається. Я знаю, ви все ще засмучені відміною рейнджерів-рятівників, але мені тільки що зателефонували з поліції, мені потрібна ваша допомога. Я обшукала периметр, жодної зацепки. Звідки їм тут узятися? 6 зниклих мультяшок за місяць та жодної зацепки. О, ні! Чіп, Дейл, ти виглядаєш інакше. Це не секрет, що я зробив собі CGI пластику, а з тобою що? Ну ти знаєш, я просто іншими невизначеними речами заповнюю порожнечу цієї розмови. Круто! Ми подивимося, що знайдемо, і передаємо цю інформацію офіцеру. На тому все. Так ти кажеш, що брундуки і рятівники повернулися, так? 20 травня. Ви двоє вештаєтеся там, де вам не місце, і я не можу цього допустити. Біжим! На що ти вилупився, чесно? На твої дивні мертві очі! Сюди! Взяти їх! Це приголомшиво! Я завжди вважав найкращим з бурундуків Елвіна! Ти чудовисько! Чіп і Дейл, бурундуки-рятівники спішать на допомогу! Це було так професійно! Одночасно! Халепа! Ви мені будь-який бренд, який не має відношення до коли! Що це було божевілля? Хто-небудь подзвоніть у книгу рекордів! Це... Все, ми втратили!